Рішення досі немає. Вже третій день Владиславу Мангеру обирають запобіжний захід. Учора засідання суду тривало до півночі. Зрештою, його відклали на сьогодні. Як відомо, голову Херсонської облради підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Напередодні він заявив, що нічого спільного із загиблою не мав і звинуватив у замаху представника СБУ. У Службі безпеки це назвали абсурдним наклепом, адже саме їхні оперативники проводили розслідування і збирали докази. Нагадаю, торік улітку Катерину Гандзюк облили кислотою. Після десятка операцій вона померла у столичній лікарні.